І за прогнозами синоптиків, Кіровоградщину знову накриє хуртовина. Протягом доби 19 січня на території області очікується дуже сильний сніг, хуртовина, снігові замети. Жителів Кіровоградщини просять обмежити рух власним автотранспортом, уникати піших переходів на далекій відстані, особливо ввечері та вночі. 9 випадків грипу, 6 із яких каліфорнійський, або, як його ще називають, свинячий, лабораторно підтвердили у Кіровограді. Грипом типу AH1N1 захворіли троє вагітних та стільки ж дітей. Їх вже успішно вилікували і виписали з медзакладів. Про це під час прес-конференції повідомила начальник міського управління охорони здоров'я Оксана Макарук. За її словами, саме цей штам грипу є небезпечним, адже має швидкий перебіг хвороби і тяжкі наслідки – пневмонію та набряк легень. Тому при підвищенні температури тіла до 38-39 градусів, болях у суглобах та інтоксикації організму медики просять негайно звернутися в лікарню. Наразі про перевищення епідпорогу в Кіровограді не йдеться. Ні в якому разі не слід займатися лікуванням вдома, тому що час, 1-2-3 дні, коли ми перебуваємо на самолікуванні, намагаємося збити температуру всім нам відомими засобами медичними, які доступні в аптечній мережі, це чаї проти температури, проти застуди, вони нівелюють перебіг хвороби і ми втрачаємо час. Тому, коли люди звертаються вже до лікаря через 2-3 суток, зачасту вони мають такі тяжкі ускладнення. Перш за все, це бронхіти і, найголовніше, пневмонія, яка дуже має таке молнієносне перебіг, блискавичний перебіг, дуже тяжко лікується. Ми готові до перевищень цих епідпорогу, до введення будь-яких обмежувальних заходів, тому що ми почали, оскільки виявляються тяжкі форми, діагностуються тяжкі форми ускладнень після грипу ГРВІ, і лабораторно виявляються штами вірусу AH1N1. Їх в нас за минулий період виділено 9 штамів грипу А, з них 6 AH1N1 пандемічно. І з цього приводу, оскільки вони почали виявлятися, введено, то, що казала Оксана Олександрівна, обмежувальні заходи в лікувально-профілактичних закладах. Здійснено подовження канікул у навчальних закладах, і якщо буде перевищено епідпорог протягом 1-2 неділь, то будуть вводитись посилені карантинні заходи.